9 на годиннику. Ви дивитесь новини на Інтері. В студії Олександр Васильченко. Вітаю. Ранкові зведення з Донбасу. Втрат серед українських військових немає. Окупанти майже 30 разів обстріляли опорні пункти наших захисників. Атакували зі ствольної артилерії калібром 122 мм біля Водяного, а в районі Світлодарська та Лебединського – з потужних мінометів. Оборонці Вільного бойовики накривали вогнем із зенітної установки, а з БМП противник бив по околицях Кримського і Новозванівки. Армійців біля Гнутового обстрілював снайпер. Докладніше про ситуацію на передовій – далі в сюжеті. Прямо зараз, в той час, коли ми з вами спілкуємось, відбувся обстріл снайперський однієї з наших позицій, і хлопець отримав поранення в ногу. Це Мар'їнка. До позицій ворога звідси лічені метри. Великі калібри поки що мовчать, але небезпека не менше. Тут іде війна снайперів. Раз у раз лунають поодинокі постріли, а це означає, що в когось полетіла куля. А откуда работает? Из домов. Ну, как всегда, они работают с домов захваченных. Работают с дипонами. Ну, везде, в принципе, мне. Зараз заехали, видно, и начинают по нам. От зараз розмова відбулася з одним з розвідників наших, який веде спостереження за противником. Він не може зараз підійти до нас, мав підійти, дати інтерв'ю. Він зараз знаходиться під прицільним вогнем противника снайперських груп. І пояснив ситуацію, що вогонь ведеться з різних боків водночас. Коли людина висунеться, другий снайпер чатує за ним і тоді намагається знищити. Утім, армійці кажуть, ця тактика їм відома. Якщо бойовики стріляють у наших бійців, то й для них куля теж знайдеться. Це гвинтівка 1963 року випуску. Здавалося б, раритет, але ось такі гаджети роблять цей карабін потужною зброєю. Дальність змінюється, на дальність вже ви дивитесь міна. Ну, от якщо так, рукою, то до 6 ташки точно достане, видно. Все американське пише. Круто. А буває, і випадок допомагає. Звичайний фотоапарат пресофіцера. Те, що непомітне для людського ока, цей прилад розглядів. Отак, випадково фотографуючи просто місцевість, раптом ми помітили при збільшенні, що там, де, просто ми вже місцевість узнаємо, там, де під деревом була така низинка, як ложбінка, раптом з'явився бугорочок. Коли збільшили, під цим бугорочком було видно просвіт такий, що там як амбразура. Тобто лежить снайпер і спостерігає за нашими позиціями. Звичайно, були застосовані наші засоби знищення противника, і він був ліквідований. З Донецької області Ігор Левинок, Лариса Зубенко, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Карту замінованого Донбасу оприлюднили напередодні у Міністерстві оборони України. На ній позначили території, нашпиговані мінами та нерозірваними снарядами. У такий спосіб сподіваються зменшити загрозу нещасних випадків. Побачити мапу можна на офіційному сайті Міноборони в розділі «Протимінна діяльність». В окупованому бойовиками «Антрациті» на Луганщині згорів торгівельний центр «Маяк». Вогонь перекинувся на сусідню будівлю «Готель». Про це повідомив представник омбудсмена України у Донецькій і Луганській областях Павло Лисянський. За даними медиків, потерпілих унаслідок пожежі немає. Інцидент стався у центрі міста. Причини займання поки невідомі. Європейський Союз вимагає належного лікування для українського політв'язня Олега Сенцова. Про це йдеться у заяві прес-секретаря зовнішньополітичної служби організації Маї Касьянчич. Нині стан ув'язненого критичний. У ЄС відзначили мужність і рішучість українського режисера, який голодував у російській тюрмі 145 днів і вкотре закликали звільнити усіх бранців Кремля. У центрі Одеси невідомий відкрив вогонь із пістолета і поранив перехожого. Чоловіка ушпиталили з вогнепальним пораненням ноги. Нападник утік на автомобілі. Його розшукують. Це вже друга стрілянина за минулі вихідні. У суботу пізно ввечері в одному зі спальних районів невідомі обстріляли авто місцевого активіста. Поліція затримала 5 підозрюваних. При собі вони мали вогнепальну зброю та патрони. Встановлено, що причиною конфлікту став один із лотомаркетів, який розташований в Київському районі міста Одеса. На теперішній час вживаються заходи по встановленню інших осіб, які приймали участь в даній події.
Пожежа в Черкаському зоопарку ледь не забрала життя півсотні птахів. Вогонь у павільйоні напередодні вранці помітили працівники. І не чекаючи приїзду вогнеборців, почали рятувати тварин. Як приборкували стихію, що стало причиною займання? Дивіться далі. Маленьке зубрання Одіссея ані на крок не відходить від Ростислава. Чоловіка сприймає як свою рідню. Загін Одіссея розташований буквально за 10 метрів від пташника. Коли спалахнула пожежа, оглядач саме годував малечу. Одним з перших він побачив дим над вольєрами і одразу кинувся рятувати птахів. А Одіссей побіг слідом за ним. Перескочив через огорожу і кайця врятувався. Сам. Що його не прийшлося евакуювати. Поки дим ще був тут, він переламав палку, перескочив. Ці жахливі кадри зафільмували одразу після локалізації вогню. Рятувальники примчали за лічені хвилини, але полум'я вже встигло охопити дерев'яну покрівлю і загрожувало приміщенням із хижаками. Під час пожежі від диму загинув один папуга. Зо два десятки тварин нині під пильним наглядом ветеринарки Ірини. Дівчина розповідає, не чекаючи приїзду рятувальників, працівники звіринцю, ризикуючи життям, самотужки евакуйовували тварин. Кого винесли, а когось випустили на вулицю, розбивши скло. Всередині вже була пожежа, і ми не мали змоги зайти. Спочатку ми врятували тих, кого могли зсередини. Деяких тварин випустили у зовнішні вольєри. Не було змоги зайти, тому довелося вибити скло. Два десятки папуг і досі кружляють над згарищем. Працівники сподіваються найближчим часом їх відловити. Пожежа стала справжнім шоком для зоопарку, кажуть у дирекції. Адже вогонь охопив вольєри, які відбудували з нуля лише рік тому. Ну, ЧП є ЧП, ніхто ж від цього не застрахований, але ну, є проблеми з приміщенням. Ну, я маю надію, що ми швидко це владнаємо, цю ситуацію. За попередньою версією рятувальників, причиною пожежі могло стати коротке замикання. Нині фахівці проводять розслідування і найближчим часом озвучать результати. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. На Прикарпатті під загрозою зникнення кілька архітектурних пам'яток 17 століття. Костел Святого Антонія та Чернилецький замок. Чому унікальні історичні об'єкти в занедбаному стані? Та чи є шанс їх урятувати? З'ясовували наші кореспонденти. Десятки кілометрів бездоріжжя і ми на місці. У центрі селища Чернилиця на узвищі відніється костел Святого Антонія. Точніше те, що від нього залишилося. У 17 столітті його побудував братславський воєвода Міхал Єжичерторийський і передав ченцям-домініканцям. На сьогодні це занедбані руїни. Це просто купол обвалився, фрески збереглись по стінах, воно руйнується, сипається та штукатурка. І воно все приходить до того, що занепадає. Місцеві розповідають, у 2005-му тут сталася велика пожежа, після чого костел почав сипатися просто на очах. Ця пам'ятка руйнується, ніким не підтримується. Ну, все почало шануватися. Дійсно, серце вбивається кров'ю, що скажуть про нас нащадки, які не зуміли зберегти. Це таке, можна сказати, велике чудо нашої історії. За кілька метрів від костелу Чернилицький замок, колишній східний форпост Речі Посполитої. Та про минулу його велич сьогодні мало що нагадує. Звідси випадають камені, це скріплені нещиці. Невнорку вже воронку зробило. Цей камінь, то він вже висить, як не ниньки, то завтра то він упали. Якщо нічого не робити, то досить скоро від історичних пам'яток не лишиться і сліду. У селищній раді розповідають, не раз зверталися по допомогу до обласної влади. Просили хоча б законсервувати об'єкти, та поки що безрезультатно. Ми зверталися і у відділення пам'яток архітектури, і до депутатів зверталися. Однак ніхто не зреагував на по сьогоднішній день. Про стан архітектурних пам'ятник в обласному секторі з питань охорони культурної спадщини знають. Проте запевняють, допомогти не можуть. Мовляв, збереження таких об'єктів – компетенція Міністерства культури. А там коштів на утримання вже давно не виділяють. У 2010 році в рамках адміністративної реформи основний орган реставрації при Регіонбуді був ліквідований. І повноваження були передані Міністерство культури. Тобто фінансування з 2010 року припинене повністю. А це означає, що під загрозою цілковитого руйнування не лише костел домініканців і замок, а ще й тисячі унікальних історичних споруд по всій країні.
Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Під Харковом ДТП загинула людина. Неподалік селища Високе автомобіль ВАЗ не розминувся з рейсовим автобусом. За попередніми даними, водій легковика не впорався з кермуванням. Виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з транспортом, який прямував за маршрутом Кривий Ріг-Харків. У наслідок аварії водій ВАЗу загинув, а 18-річного пасажира автобуса із травмами доправили у лікарню. Віднині поліцейські починають застосовувати прилади вимірювання швидкості – трукам. Їх роздадуть патрульним екіпажам, які стоять у місцях концентрації ДТП та на аварійно-небезпечних ділянках доріг. У патрульній поліції підкреслили, що протягом першого тижня радари тестуватимуть у пілотному режимі. Тобто водіїв не штрафуватимуть, а лише попереджатимуть. Трукам – це прилад, оснащений режимом відеофіксації. Порушника він бачить на відстані до 1200 метрів. У Києві фіксація швидкості працюватиме тільки на проспектах Бажана і Перемоги, решта радарів – на міських автотрасах. Голову Інтерполу затримали у Китаї. Мена Хунвея звинувачують у кримінальній діяльності. Подробиць не розголошують. Очільник організації не повернувся з Пекіна наприкінці вересня. Туди він вирушив з французького Ліона, де працював. Дружина Хунвея розповідає, що чоловікові погрожували. Після затримання президент Інтерполу подав у відставку. У болгарському місті Русе вбили журналістку та ведучу Вікторію Маринову, яка викривала махінації з коштами ЄС. Тіло 30-річної жінки знайшов місцевий житель у зеленій зоні поблизу Дунаю. Неподалік був припаркований її автомобіль. За попередніми даними, нападники вдарили Маринову по голові і задушили. Поліція зараз відпрацьовує кілька версій, зокрема, професійну діяльність журналістки. Масштабна аварія в американському штаті Нью-Йорк забрала життя 20 людей. В окрузі Скогарі лімузин, який перевозив гостей весілля, в'їхав у іншу автівку. Потім збив людей на майданчику поруч із магазином. Причини аварії розслідують. Поліція відкрила гарячу лінію, на яку можуть зателефонувати родичі загиблих і одержати допомогу. Влада Німеччини вигадала, як допомогти водіям зі старими машинами на дизельних двигунах. Бо віднедавна набрав чинності закон, який забороняє таким автівкам в'їжджати у міста. Що пропонують політики та хто оплатить їхні ідеї, знають наші кореспонденти. Німецькі політики придумали, як допомогти водіям, чиї машини не відповідають новітнім екологічним стандартам, обійти заборони на в'їзд до середміст мегаполісів. У них є два варіанти на вибір – або модернізувати двигун за рахунок автовиробника, або поміняти старий автомобіль на новіший, отримавши при цьому солідну грошову премію, розмір якої теж визначає автовиробник. Щоправда, пропозицією зможуть скористатися не всі власники дизелів, а лише господарі машин стандарту Євро-4 і Євро-5. І за умови, що живуть або працюють вони у містах, де повітря надто забруднене. Таких у Німеччині 14. Це Мюнхен, Кьольн, Франкфурт, Гамбург, Штутгарт, Аанхен і Дюссельдорф. В уряді вважають, таке рішення допоможе вбити відразу двох зайців, урятувати майбутнє дизеля і зробити повітря чистішим. Наскільки я зрозуміла, представники автоіндустрії зацікавлені в тому, аби поліпшити імідж дизеля. І як міністр з питань охорони довкілля, я б не хотіла, щоб ці машини зникли з ринку. Адже якщо ми говоримо, наприклад, про викиди СО2, то саме в дизельних машин вони нижчі. А ось екологи та захисники прав споживачів розчаровані. Кажуть, у пропозиціях уряду багато слів, але мало конкретики. Це рішення викликає тільки розчарування. В ньому немає нічого нового. Грошові премії в разі обміну авто виробники обіцяли й раніше. Щодо модернізації програмного забезпечення, все поки що на рівні розмов. Немає жодних гарантій, що виробники оплатять цю процедуру. І справді, представники відразу кількох концернів вже відмовилися оновлювати програмне забезпечення власним коштом. Мовляв, цей варіант занадто витратний за часом і не виправдовує себе ні економічно, ні технологічно. Катерина Сривкова, Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини, телеканал «Інтер». Новий вид транспорту – електросамокати – заполонили Мадрид. На іспанський ринок зайшла каліфорнійська компанія з прокату скутерів. Окрім Сполучених Штатів, їх уже активно використовують у Парижі та Цюриху. Утім, жителі іспанської столиці дедалі частіше нарікають на такий сервіс. Мовляв, користувачі скутерів не дотримуються жодних правил дорожнього руху і заважають пішоходам
і водіям. Компактний, розвиває швидкість до 24 км на годину. Простий у використанні. Щоб розблокувати найближчий припаркований скутер, достатньо завантажити мобільний додаток. Місце розташування самокатів відстежується на карті, тож паркувати їх можна не в спеціальних пунктах, а будь-де в місті. Це дуже зручно, тому що ви можете взяти і залишити скутер у будь-якому районі. Часто я знаходжу їх під вікнами за кілька кроків від дверей. До того ж, такий транспорт недорогий. За розблокування з вашої картки спишуть 1 євро. Кожна хвилина користування коштуватиме 15 центів. Це менш ніж 8 гривень. Також скутери дуже дружні до довкілля, адже не дають шкідливих викидів. Шумний, ідеальний сучасний транспорт. Утім, далеко не всі жителі іспанської столиці оцінили переваги каліфорнійського сервісу з прокату скутерів. Оці диваки на самокатах – якісь божевільні. Вони нехтують усіма правилами дорожнього руху. Їздять смугами для автобусів, таксі. До того ж, майже непомітні. Бувало, не раз я ледь не зачіпав їх своєю автівкою. Непереливки через скутери і в пішоходів. Скаржаться, що їхні користувачі дуже спритні і зазвичай з'являються ні звідки. Траплялися випадки, коли навіть збивали людей з ніг. Вони маневрують між машинами, безконтрольно їздять тротуарами. До того ж, ці скутери електричні, а тому майже беззвучні. Немає жодного сигналу, який би дав зрозуміти. Мовляв, аго, обережніше, я під'їжджаю. От і виходить, що ми постійно в зоні ризику. Наразі Мадрид умовно розділився на два табори – за і проти електроскутерів. Та хай там як, допоки в місті є прихильники такого виду транспорту, він не втрачатиме своєї популярності. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. У Румунії провалився референдум за заборону одностатевих шлюбів. За даними Національного виборчого бюро, проголосувати прийшли трохи більше 20% громадян. А щоб референдум був дійсним, активісти мають складати не менше 30%. Наприкінці вересня Конституційний суд визнав одностатеві союзи, зареєстровані на території ЄС, сім'ями. А самі румуни зареєструвати такий шлюб не можна. Референдум ініціювала керівна партія соціал-демократів. Він обійшовся у 40 мільйонів доларів. У Манілі католицькі священники благословляли свійських тварин. Таке дійство у філіппінській столиці відбувається щороку під час шанування святого Франциска Асійського. Господарі вбирали своїх улюбленців в різнобарвні костюми і гуляли з ними міськими вулицями. Таким чином намагалися привернути увагу до належного утримання тварин. Такими новинами закінчимо інформаційний ранок понеділка. Вже більше новин розкажемо вам вже о 12:00. Гарного дня!